Донором нирки для Ксенії готові стати батьки. Зараз вони готуються здавати необхідні аналізи. Збираємо усі документи, щоб пройти типірування на совмістимість мене і батьків. І якщо хтось із батьків підійде, то буде родинна трансплантація. А якщо ні, то потрібна буде трупна трансплантація. Але, як нам відомо, в Україні такої, на жаль, немає. У Білорусі черга на трансплантацію для іноземців на 10 років наперед, говорить Ксенія Щіголь. Якщо я стану в чергу в Білорусі, то я буду чекати свого донора років 5-7, і моє донорське серце воно просто відмовить. А підтримуючої терапії для донорського серця не існує. Якщо нирки я можу підтримувати діалізом, то серце я не зможу підтримувати. Ксенія Щіголь говорить, якщо ніхто з батьків не підійде як донор, операція коштуватиме дорожче. Якщо це буде трупна трансплантація, то це близько 70 тисяч доларів. А якщо батьківська? Якщо батьківська, то в Україні це буде коштувати десь 200-300 тисяч гривень. Але наразі в Україні немає опиту з донорськими серцями. Це подвійна, скажімо так, трансплантація, друга трансплантація. Керівник підгрупи з трансплантації Офісу реформ Міністерства охорони здоров'я України Дмитро Коваль говорить, в Україні тільки формується система трансплантації. Не вистачає саме системи трансплантації, тобто цілого великого каскаду дій, які мають черговість, узгодженість, багато чого, які впровадять надання медичної допомоги методом трансплантації в рутинну практику медичних закладів. Коли ми говоримо, що в нас є фахівці, котрі можуть проводити пересадку, я переконана, що наші фахівці роблять, крім того, що роблять складні, неординарні операції, вони зможуть зробити і додаткові. Я впевнена, що фаховість наших лікарів достатня. Ми повинні створити зі своєї сторони організаційно і фінансово все необхідне для того, щоб вони мали таку можливість. Раніше з допомогою повторній трансплантації Міністерство охорони здоров'я відмовляло. Тож, якщо нирки батьків не підійдуть, говорить Ксенія Щіголь, їй доведеться зібрати близько 70 тисяч доларів для трансплантації за кордоном. Валентина Гурова, Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.